Вони боронять нас на фронті, а ми у свою чергу повинні створити для військових всі необхідні умови. Головна мета волонтерів. Саме вона стала в основу макетів ПТРК «Стугни». Основна ціль макетів у тому, що їх неможливо відрізнити від справжньої зброї. І це є перевагою для наших захисників на полі бою. Ось у нас тут на фермі стоїть «Стугна». Тільки підбіг, блядь, вони перестали в неї стріляти. А «Стугна» – це макет наш, який ви нам привезли. Вже штук 6 туди вклали снарядів вони. І розпочали безпосередньо сам процес виготовлення. Зосередили, щоб він відповідав максимально точний оригінал. І запозичили всі розміри від дійсного оригіналу. Одна з найголовніших функцій макетів – це виставлення хибних позицій. Тобто наші хлопці виставляють такі макети для того, щоб привернути увагу ворога. Відповідно, вирахувати можна, звідки починається вогонь по наших позиціях, вираховуються їхні позиції, відповідно, вже працює тоді, працюють наші військові. Чому саме «Стугна»? Тому що вона сама, якби це українське виробництво, і вона є дуже дороговартісна, тобто на неї полюють. Виготовляють стугни за запитами і потребами військових. І раз в місяць, коли ми відправляємось на схід, ми їм відвозимо. Тобто різні підрозділи, різна потреба. Виготовили ми близько 20, зараз ще 20 готуються вже до наступної поїздки. Головне завдання під час виготовлення макетів – це максимально наближена точність до оригіналу. Щоб неможливо відрізнити чи то дроном, чи спостереженням наочним, тому ми до роботи віднеслися відповідально. І зараз покажу вам сам процес виготовлення нашої команди цих макетів. Макет розроблений таким чином, що його складання потребує мінімум часу. Зараз хлопці покажуть, наскільки то оперативно, тому що на бойових позиціях немає часу, щоб їх там монтувати, щоб ковьор брати і так далі. Мета, конструкція розборна, складується оперативно. Одна, максимум двоє людей, які швидко монтують даний макет, поставили, змонтували і фактично... 30 секунд, макет вже готовий. І вперед, до перемоги. Над виготовленням стугни працює ціла команда. У кожного є своя задача, то, що виготовлює. Я виготовлюю одну частину, тут є друга частина, що йде управління. За день можемо виконати 5-10 штук стугни. Я займаюся блоком управління. Головна мета його зробити, макети зробити. І по шаблонові остальні вже легше буде робити. Кожен намагається бути корисним нашим захисникам, бо тільки разом ми сильні.